Хмельницькі рятувальники відвідали дитячий будинок. Надзвичайники провели профілактичний захід з тематики безпечної життєдіяльності. В рамках тижня безпеки життєдіяльності ми завітали в дитячий будинок Хмельницької обласної ради для того, аби діткам вкотре нагадати основні правила пожежної безпеки, а саме як телефонувати службу порятунку, що саме говорити при виклику. На початку зустрічі вогнеборці ознайомили вихованців дитячого будинку з оснащенням пожежно-рятувального автомобіля першої допомоги. А ті з хлопців, хто виявив бажання спробувати себе в ролі вогнеборців, приміряли на себе каску та бойовий одяг пожежного. Другим етапом даного заходу стала розмова з дітьми про небезпечні чинники в побуті та на природі. Вихователі дитячого будинку кажуть, про безпеку життєдіяльності розмовляють з дітьми регулярно. В кожній групі вихователі стараються активно, дітей залучають. Такі куточки безпеки у нас. Ми дивимося, що діти знають, чого досягли. А безпека щоденно на навчальних заняттях, на виховних заняттях – це обов'язково. Після заходу діти ділились враженнями та новими знаннями. Я дізнався, що якщо сталася пожежа, то потрібно повідомити дорослим, зателефонувати до пожежної за номером 101. Потрібно сказати, де знаходиться пожежа, сказати своє прізвище, ім'я. Найстарші вихованці дитячого будинку наприкінці заходу розповідали вірші про правила пожежної безпеки. Паста струм, не забувайте, ретельно все перевіряйте. Вікторія Земба, новини, телеканал ТВ7+.